Приморському районі активісти Української морської партії Сергія Ківалова влаштували благодійний обід для жителів району. Такий захід проводиться кожну неділю протягом кількох років представницею Української морської партії Іриною Жуковською, відомою під псевдонімом Кіра Кокс. Відтепер благодійні обіди будуть організовувати і по суботам. Ми кожне воскресенье проводимо благотворительні обіди у монастиря на 16-й станції Большого Фонтана в Київському районі. А зараз при підтримці Української морської партії Сергія Васильовича Ківалова ми проводимо ці обіди і по суботам в Приморському районі. І хочеться, звісно ж, кожну суботу приходити і кормити тих, хто дійсно в цьому нуждається. Тому що сьогодні ми замітили по відкликам, дійсно є ті люди, які зараз нуждаються в такому елементарному, як їда. І дуже хочеться допомогти хоча б в цьому. Також Українська морська партія реалізує велику кількість соціальних проєктів, які користуються великим попитом серед одеситів. Це і безоплатна юридична допомога, медична підтримка, тестування на наявність антитіл до коронавірусу, видача імунних паспортів, безоплатні спортивні секції та багато іншого. Наша партія дає таку підтримку, як безплатна юридична консультація, безплатна стоматологічна допомога, безплатна медицинська допомога. Тому ми в скорім часі сподіваємося, що ці обіди стануть традицією не тільки в Приморському і Київському районі, в якому ми організовуємо, і наша організація в тому числі. Хочеться, щоб в кожному районі були такі люди, були такі організації, і не було людей, які нуждаються в такому самому елементарному – це продукти, одежда. По закінченню благодійного обіду, організованого за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова, активісти були нагороджені подяками від лідера політичної сили Сергія Ківалова та цінними подарунками від Кіри Кокс. Одесити цінують таку допомогу від волонтерів, адже місцева влада бездіє. Слышимо, що говорять, ви від кого-то, нам нічого государство не дає, нічого не допомагає ні в чому. Ми стараємося якби не обращать на это внимание, потому что прежде всего мы делаем это потому, что у нас добрые сердца, мы хотим помочь людям, а не для того, что, знаете, сделать, а завтра, чтобы нас, ну просто, чтобы о нас поговорили. Этим занимаемся довольно-таки давно, и неважно, знаете, предвыборная кампания это или просто. Прежде всего мы все люди, мы хотим, чтобы в нашем городе было как можно больше счастливых людей, а счастливые люди это те, которые не нуждаются ни в чем. Місцеві жителі, які прийшли на захід, були щиро вдячні активістам Української морської партії Сергія Ківалова. Також вони розповіли про проблеми, які їх хвилюють, та пообіцяли прийти в приймальні політичної сили за вирішенням юридичних проблем та за безоплатною медичною допомогою. Сьогодні я благодарю Українську морську партію за те, що вона нам дает обеды благотворительные. И дай Боже, чтобы это было почаще, потому что мы страдаем от маленькой пенсии. Очень даже поддерживаю и надеюсь, что он должен пройти, потому что действительно наш город уже падает. Очень даже нужен такой добрый, отзывчивый и который хочет людям помочь, чтобы он был мэр города. Правительство наше. Пенсия маленькая, копеечная. Как жить? Как людям жить? Как детям молодым жить, которые без работы? Посмотрите, сколько разбилось бомжей, сколько наркоманов. Они же убивают людей. Он помогает. Он всегда выступает по телевизору, чем может, помогает старикам. Я слышала, что он даже и зовет и кормит. Насколько я это слышала и видела. Это добродетель. Да, как-то говорили, что Ківалов очень много помогает. Да, я буду голосовать за него, за других никого. Благодійні обіди продовжуватимуться і надалі. Політична сила набирає все більшу підтримку серед всіх активних жителів нашого міста, які втомилися від бездіяльності місцевої влади. Українська морська партія Сергія Ківалова запрошує усіх бажаючих приходити до своїх приймалень, які працюють у кожному районі міста.